Одна річ, я би хотів реагувати на те, що ви від початку говорив, що в контекст, може, риторичний вопрос, чи не був політика тих емігрантів, або російські, або українські, свого роду асиміляцію. Це значить, що се тиче тутешніх карпатських русинів. Я би не користував слово асиміляції. Чому? Бо асиміляція, самі видите, признає, що люди чи народ, які вони хочуть асимілювати, є щось іншого від них. Так? Бо асиміляція досить часто значить, що тут народ є одна річ, а треба їх асимілювати до щось іншого. І українці, і росіяни, емігранти, вони вірили вже, що то не є процес асиміляції. То є, тутешній народ є або русський, або український. То є лише вопрос, що треба їм допомагати дізнати це. Ми не асимілюємо щось іншого, то є вже наш. Так, я розумію, але це є... І так я думав, що ті, які вони так звані асимілювали, але ті русини, які стали українцями чи стали росіянами, вони сам себе це думали, пересвідчилися. Так є і в Сербії. Да? То, що хтось думає, що він не асимілює, це не означає, що він не асимілює. Okay. Тому русські і українці, які прийшли сюди, хотіли, щоб русинський народ перестав мати самоідентифікаційний, і не тільки, і взагалі ідентифікацію іншу. Тобто хотів асимілювати. Колись розмовляв з, не скажу ким, той патріарх Сербський, 1850 рік, в щоденник написав, каже, да? Після того, як там Константин Аксаков їздив. І каже, написав, що добре, що у нас не є з Росією границі спільні. Бо вони б нараз думали, що ми теж руські, нас асимілювали. Вони б думали, що вони не асимілюють. Так що тут ви так сказали, да? Але це погляд тої людини, яка робить, це нічого не означає. То ніколи, як хтось робить вчинок, котрий, як сказати, морально недобре, він не мусить, той, хто то робить, читати морально недобре. Обично читає добре. То завжди так є. Хтось робить якусь несправедливість, воно якісь має оправдання, і взагалі то є логічно, що тако добре вистроєно. Правда? Але для самого народу, наприклад, так як, любий гвалт. Комуністи думали, що роблять недобре людям. Вони взагалі думали, що рай роблять на землі. І так кожен робить. Так що там, я не знаю, так вам не соглашусь, що то, що той думає, що він не асимілює, це не означає, що він не асимілює. То означає, що він то не думає. Окей. Такі добре. Методологічне таке з тим моментом. Я можу далі перейдемо, тому що я затягнув. Дасть Бог буде ще можливо ще які такі інтересні питання задати, котрі чомусь вам не задають. А я знаю, що ви дуже добре про це знаєте, то ваша тема є. А вас якраз то не звідають ніколи. Я маю ще много таких, котрі колись, може, потім другий раз теж звідав, так, і виклав, думаю, буде інтересно. Тому що думаю, що те звідання на ці питання, воно є в повітрі. Людям інтересно знати, наприклад, як ви позираєте на той момент ще. Да? Просто з книги, так, з матеріалу ви стаєте на вибор в книзі, да? Ти можеш думати, так. То є правильна наука, яка дає людині стимул, нам не нав'язує який імператив, особливо історія. Фізика, хімія там може друге мати. Дуже гарно дякую, пане Погородець.